Шкодувані експерти, потрібна ваша допомога. Є ось такий акумулятор від електровелосипеда Kalkov в ось такому корпусі. Підключив зарядний блок, заряд не йде, допоки не торкнусь ось тут пальцем. Також в цьому місці спрацьовує. І ось тут десь. В чому може бути проблема? Це не мікротріщина на платі, це вже я перевірив.